Ми на фестивалі для дітей з інвалідністю «Звірове майбутнє». За цим столом майстриня Галина Михальська вчить дітей бісероплетінню. У нас є такі кульки, ми плетемо на них сіточку, потім ми її одіваємо, зв'язуємо і виходить така кулька новорічна. Ольга Петрук на фестиваль приїхала з Вишнівця, з Баразького району. Можна навчитися багато всього, чого ти ще не вмієш. Так, то я вдома собі пробую, бісером вшиваю картини, виходить. Я роблю отак. Тут треба взяти пінопластовий шарик і оббивати його вовною. І потім таким самим чином скручувати вуха, очі, ніс. Матір Давида Андрущука Алла – голова Кременецької громадської організації «Зоря надії». Каже, з Кременця на фестиваль приїхали 44 дитини з інвалідністю. Це для нас щось таке нове, знаєте, спілкування з дітками, з батьками, знайомства нові, нові можливості для наших діток, щоб вони побачили, що можна робити. Організаторка заходу Олена Коваль розповіла, учасників близько 300, майстер-класів – 10. Прозотворче мистецтво, і ліпка пластиліном, і квіткотворення у нас вже є. Діти обирають, що їм більше до вподоби, що їм більше до душі, і розсаджуються по локаціях. Кирило Богданюк з Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Каже, НКУ-стикою, малюванням восковими олівцями і праскою займається 6 років. Насправді я з самого дитячого будинку. Одного разу до нас приходила жіночка, волонтерша також, і вона показувала цю техніку. Мені стало цікаво. Я перші тижні приходив, вона мені відмовляла, казала, ні, у тебе нічого не вийде, ти подивись на себе і взагалі, що ти можеш цими руками робити. Третій тиждень, вже десятий тиждень. І після того ми вже знайдемо, давайте так, якщо зараз беру праску в руки і вона мене падає, або я отримую опіки, то я більше ніколи не беру цю праску. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.